Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свої найулюбленіші і не дуже тональні основи. Поговоримо, для якої шкіри кожна з них підійде, які у них відтінки, текстури, формули, як вони себе поводять на шкірі. І взагалі, це така міні-нагадувалочка про те, що краще купувати, а що обходити стороною. Почнемо, напевно, з класики. Це CC крем від Lumene, який дуже давно на ринку, але змінив уже і свій дизайн, і бачу, що деякі блогери до нього повертаються знову і знову. До цього я використала, напевно, 3 таких тюбика. Що можу сказати зараз? Формула з упаковкою дещо змінилася, як і варіація відтінків. Зараз Light мені вже не дуже підходить. Що по текстурі? Вона дуже щільна, але якась така зволожуюча, текуча. Підійде точно для комбі шкіри. Для сухої є питання, тому що може дещо підкреслювати, що не потрібно. Але взагалі красиво вирівнює тон, перекриє якісь кольорові нерівності по типу біля носа, це покраснення, під очима посиніння. Якщо в тоненький шар, вона не липне, комфортна і навіть трошки фіксується в напівматовий. Єдине, її може бути помітно. Ось такий відтінок Light, бачите, дещо з натуральним підтоном жовтуватим. І ось так красиво розтушовується. І що по шкірі? В мене суха шкіра 30+, з жирними плямами біля носу. І тепер, я думаю, варто згадати нашого українського виробника косметика Color Intense, яка зараз теж активно рекламується в соціальних мережах. У неї виходять красиві лінійки і, чесно, мене це радує. Що у нас тут по тональному крему? Це BB-крем, якщо що. І без зайвих слів я просто покажу вам текстуру. Без коментарів. Просто от я натискаю. Спочатку виходить якась вода, бачите? Виливається, а потім густий, густючий крем. Тут нормальні сроки придатності, якщо що. Я вже його тестувала до цього, і теж він, бачите, він якийсь нерівномірний. Текстура дуже щільна і її прям сильно помітно на шкірі. Далі буде найцікавіший, як по мені, тон з усієї колекції. Це ось цей від Collagen. Корейська косметика. Ой, скільки з нього було шуму, коли він тільки вийшов. І я теж не втрималася, взяла 13-й відтінок, найходовіший в лінійці. Насправді він робить дуже щільне покриття, дуже красиве. От одразу після нанесення таке враження, що ви застосували якусь інстаграмну маску. Такою красивою свою шкіру я давно не бачила. Але він має такий сіруватий підтон на шкірі холодний, ну, як люблять азіати, для них це норма, вони люблять світлу шкіру, це ок. Для нас тут потрібно щось вигадувати, якщо брати темніше, знову ж таки, буде жовтий. Пахне він якимсь жасмином, причому так активно пахне, і цей аромат може набридати і залишатися з вами до середини дня. На відміну від самого тону, він буде у вас плисти, западати в складки, западати в сухі ділянки. Коротше, куди можна заповзти, він точно влізе. Він дуже приємний, кремовий в нанесенні. Подивіться, яке дає щільне покриття. По відтінку він зараз окислиться десь на один тон. Точно буде жовтішим. Він з моєї колекції найбільш перекриваючий. І я його люблю використовувати, коли треба зробити якусь фотку за пару годин. Або гарно виглядати в кадрі, але, я ж кажу, недовго, тому що для повсякденного використання він защільний, він липкий, відбивається на екран телефону, може завалюватися в пори, і за рахунок цього його дуже-дуже помітно, особливо в області біля носу. Ось забула про ось цього ще красунчика від Буржуа. У мене у відтінку 002 Light Clea. Дуже багато про нього чула теж хорошого, але зазвичай позитивні відгуки на продукт саме у склі, а не ось такий от в тюбику. А сам виробник каже, що ця текстура більш легка, більш тонка. По факту, що ми маємо? Дійсно, дуже приємний в нанесенні. З усіх них, здається, що найбільш тоненько лягає на шкіру. Але для сухої шкіри він підкреслить все, що тільки можна. Якщо навіть якась маленька шелушинка у вас проскочить десь там, він точно її підкреслить, покаже всім. І ви будете комплексувати, що мало доглядаєте або зволожуєте шкіру. Він дуже красиво розтушовується у майже таку
Зволожуючу вуаль, дуже приємно на шкірі, але не стійка, трошки окислюється в плані кольору. Візуально він здається вологим, але шкіру він сушить, дай Боже. Далі тональна основа, якою я користуюся майже кожен день, це Patricia Ledo, їх лінійка з красивими цими ковпачками, але тут є такий нюанс. В неї, що сталося з цією помпою, при тому, що нікуди я її не носила, вона в мене не падала, вона просто десь там тріснула і відпала ковпачком. І я ось так от використовую її, тому що мені дуже жаль продукту, він дійсно непоганий. Відтінок у мене номер 2, і він мені підійшов ідеально от на сезон зими. Достатньо світленький, дуже красиво перекриває все, підсвічує шкіру, дуже комфортно наноситься, але краще це робити на підготовлену шкіру. Я маю на увазі на хороший зволожуючий крем. Не сама стійка основа, але в принципі десь годин 5-6 протримається. І ще один азіатський тон, який я знайшла, здається, в просторі. Він називається Images, BB крем. Як зрозуміло з назви, він буде щільний. І так як він корейський, він буде світлий. І тон тут вже буде не сірий, а дуже активно рожевий. Я, чесно, не знаю, для якого кольору обличчя це підійде. І по текстурі це супер щільний консилер, не менше. Дуже липкий і не стійкий. І далі вам показую свого фаворита на літній період. Це ось така от тональна основа від Naked. Так, бачите, як в мене вже її мало залишилося, настільки я її люблю. І чесно скажу, такої формули я не зустрічала ніколи. Вона дуже легка. Тонюсіньке покриття, яке не відчувається на шкірі. От дійсно друга шкіра, дуже приємно розноситься, красиво її підсвічує, робить більш благородною, оксамитовою, доглянутою. Єдине, в неї є в складі спирт, що може дещо підсушувати, але я ж кажу, на літній період, в принципі, нормально. Вона робить найкрасивішу шкіру, яку я в себе бачила. І ось такий відтінок 40 SP. Літній, більш жовтенький варіант. І наостанок я залишила супер літній варіант, тому що не вгадала з кольором. Хоча відтінок 002 це беж, він дуже темний. Це, до речі, Evelyn BB крем. Дуже густий. Мені чимось нагадує перші BB креми чи CC креми, то були від Garnier. Дуже щільна текстура, яку помітно на шкірі. Для мене абсолютно промах. Я думаю, на цьому все. Ми доволі детально оглянули кожну з цих тональних основ, і я вам з повною впевненістю можу сказати, що з усієї цієї різноманіті для сухої шкіри 30+, я би придбала колаген, ось цю, тільки заради фотографій і просто помилуватися на себе в зеркалі пару годин, тому що ну, дуже красива шкіра після неї. Бюджетний варіант Patricia Ledo шикарний, як на мене, тональна основа для зими, але не забуваємо хороший зволожуючий крем під неї. І на літо ідеальний тон, це Naked. Дещо дорого коштує, але, боже мій, такої красивої шкіри не зробить не один із цих варіантів. Пишіть мені в коментарях, що ви з цього пробували і сподобалось вам чи ні. Вам велике дякую за увагу і до побачення.